Йолка Прованс чи Агутін аеропорти? У Львові аеропорти. Флай. Флай? Не ближче для Бога, це треба інший аеропорт. Слава Україні! Сьогодні в інформаційний простір залетіла новина про можливе відкриття аеропорту у Львові. Як на це реагують українці? Погнали питати. Вважаєте це гарною новиною, що у Львові збираються відкривати аеропорт? Гарна новина, але страшнувато, знаєте. Бачите, почали бомбити Львів. Ні, ні в якому випадку. Ну, це перше, куди можуть люди уїжджати, і буде перший удар. Як би зробити на зло. Ну, це моє мнення, воно може бути, чесно, ошибочним. Коротше, небезпечно. Да. Супер, чекаю, хочу за кордон, на відпочинок. Побоялися б свою дружину відправити на відпочинок? Звичайно, діти я б не відправляв. Дружина з дітьми зі мною буде, нікого не відправляю. Поки війна, ніякого відпочинку. Краще нехай літають літаки, ніж дрони. Це небезпечно. Це буде таргет номер один для рашистів. У Львові постійно прилітає, буде ще більша загроза для міста. В принципі, це створить робочі місця, по-перше. Львів'яни і львів'янки зможуть зароблювати гроші. У Львові хочуть відкривати аеропорт. Полетіли б, відправили б свою дружину? Я не знаю, я боюся висоти. Під час тривоги було б страшно сісти на літак? Ні. Та я з Донецької, що мені страшно? Пусть дадуть туди хороше ПВО, і він буде працювати в лучшому місці. Куди полетіли ви? Я в Перу десь. З кінцями? Ні. На тиждень. Полетів би бомбити Москву. Да, я хочу скидувати бомби на Кремль лично. Да. Це буде, якби я злиняв, розумієте? Ні, то можна злиняти і повернутися назад. Ну можна, але все одно, якщо там хлопці за мене віддають життя, то я теж повинен буде тут і щось робити. Клас, спасибі. Якщо відкриють, полетите у Лондон дякувати Бену Волосу особисто? У мене нема візи в Лондон летіти, але куди-небудь я полечу. Давайте відкриємо Борисполі, щоб не їхати у Львів. Єдине, куди б я виїхав, це, не знаю, може в Таїланд на море максимум на тиждень і знову вернувся в Україну.